Шоколад проти кашлю. Солодкий десерт полегшує біль у горлі та кашель. Ефект як від аптечних сиропів. Такий висновок зробили науковці, провівши наймасштабніше європейське дослідження останніх років. Англійські вчені обіцяють, незабаром ліки з какао-бобів застосують у клінічній практиці. Кореспонденти сьогодні з'ясували, який шоколад годиться для терапії. Наталя Набокова, рубрика «Жити здорово». Кондитерка Олена Слободянюк за ніч може виготовити майже 1000 цукерок. Солодкі ліки – так вона називає свої шоколадні ласощі. Міні-ліки із корисною дією. Понад 3 роки шоколад'є не хворіє на застуду, відколи почала працювати з какао-бобами на власній кухні. Шоколад позитивно впливає і на наше здоров'я, можливо, навіть якимось там повітряно-крапельним шляхом, тому що ми ж постійно в атмосфері цього шоколаду. Найбільше замовлень від вокалістів. Каже, вони давно застосовують десерт для горла та голосових зв'язок. А тепер стало відомо, що він може навіть замінити сироп від кашлю. Англійські терапевти довели, шоколад на третину ефективніший за аптечний кодеїн. В шоколаді є теобромін, який допомагає при кашлях. Це дійсно так. Теобромін – це алкалоїд, який міститься в какао-бобах. І одна із його дій на організм – це розширення бронх. Принцип терапії простий. Треба повільно розсмоктувати невеликий шмат темного шоколаду. Він липкий і утворює на нервових закінченнях горла плівку. Таким чином пригнічує кашель. Однак чарівний ефект дає тільки справжній шоколад. Щоб вибрати якісний, дієтологи радять роздивитися обгортку. 78-85% какао-бобів – це той мінімум, який ми можемо собі дозволити в шоколаді. І ми купуємо це як ліки. Тому що коли ми беремо таку плитку шоколаду дорогого… Відрізнити шоколадку від солодкої плитки можна й за зовнішнім виглядом. Вона має глянцеву, ніби відполіровану поверхню і дзвінко ламається. Він хрустить. Перш за все, він має бути хрусткий. Статус медикаменту цьому десерту досі не надали хіба що через непорозуміння, адже як ліки його приймали ще кілька століть тому. Столична бібліотека імені Вернадського. Саме тут зберігаються найдавніші медичні фоліанти, зокрема й 18 століття. Найстаріші рецепти ліків від застуди та кашлю. Серед іншого – гіркий шоколадний напій. Наталя Набокова, Олександр Давиденко, В'ячеслав Філюшкін. Сьогодні канал «Україна».